У 2011 році в Ірпені, що на Київщині, стався нещасний випадок. На будівництві загинув молодий хлопець. Ще один серйозно травмувався. І в Україні, як нерідко трапляється, ця трагічна історія мала всі шанси бути забутою. Але міському голові Ірпеня Володимиру Карплюку прокурори повідомили про підозру. Мовляв, за їх даними, Карплюк у 2011 році був відповідальний за безпеку під час робіт на будівництві і умисно порушив правила при експлуатації вантажопідіймальних кранів. Тож нібито саме він винен у тому, що сталося непоправне. Передмістя Києва, Ірпінь. Стріла монтажного крану впала на будівництві. Одна людина загинула та ще одна травмувалася. Ці кадри шестирічної давнини. Трагедія сталася ще у 2011 році. Весь цей час тривало розслідування. І от тепер прокурор Київської області вручив підозру діючому меру Ірпеня Володимиру Карплюку. Його звинувачують у порушенні правил техніки безпеки на цьому будівництві. Підозрю, що через його дії загинув заробітчанин з Рівненщини. Адже на той час саме Карплюк був директором однієї з фірм і мав відповідати за охорону праці своїх підлеглих. На посаді директора товариства він, порушуючи нормативи і правила, не забезпечував дотримання вимог охорони праці, як наслідок це призвело до загибелі однієї людини та тяжкого травмування іншої людини. Інакше кажучи, підозрюваний, за даними слідства, проігнорував правила охорони праці. Не призначив відповідальних людей, які мали б слідкувати за безпекою проведення робіт вантажним краном. Якщо провину Карплюка доведуть, йому загрожує до 8 років ув'язнення. Сам же мер Ірпеня коментарів не дає, на наші дзвінки не відповідає. А от прокурори заявляють, що з 2011 року Володимир Карплюк усіма можливими способами уникав відповідальності. Припускаю, що через корупційні зв'язки з впливовими людьми та безпорадність потерпілих заробітчан з Рівненської області. Чи вдасться через 6 років все ж притягти до відповідальності діючого посадовця, поки залишається питанням. Не довівши до логічного завершення це кримінальне провадження, як то кажуть, у додачу, прокурори збираються вручити меру Ірпеня підозру ще в одному злочині – незаконній передачі земель та розтраті колосальних сум.